Вісім років тому у ці зимові дні в Україні розпочався найтрагічніший етап революції гідності. У період з 18 по 20 лютого 2014 року в центрі столиці Києві загинули більше ста осіб кілька десятків зникли безвісти, понад тисяча дістали поранення, а сотні були заарештовані та зазнали тортур. Зранку 18 лютого протестувальники організували ходу до Верховної Ради України, яка отримала назву Мирний наступ, вимагаючи від влади рішень для виходу із кризи і врегулювання ситуації в країні насамперед обмеження повноважень президента шляхом внесення змін до конституції. Працівники міліції, діючи за вказівками керівництва, спільно з так званими тітушками, застосувавши вогнепальну зброю, вчинили жорсткий силовий розгін ходи, внаслідок чого загинуло 10 протестувальників. Понад пів тисячі отримали тілесні ушкодження. Пізніше, у ніч на 19 лютого, 2014-го, під виглядом проведення антитерористичної операції, відбувся штурм майдану, захоплення і підпал будинку проспілок. У результаті протистоянь загинуло 16 осіб, завдано тілесних ушкоджень більш як двом сотням протестувальників. Саме в ці дні розпочався завершальний етап протистояння між Євромайданом і Беркутом, яке назавжди увійшло у сучасну історію України як революція гідності, символом якої стали герої Небесної Сотні 107 активістів, вбитих силовиками з 22 січня по 20 лютого 2014 року.